Відтепер туристам не обов'язково замовляти гідів, щоб дізнатися історію Львова. Провести цікаву екскурсію містом вони зможуть самостійно. Львів став першим містом в Україні, яке випустило аудіоекскурсії для туристів. Їх можна безкоштовно завантажити з мережі інтернет і прослухати безпосередньо під час прогулянки містом за допомогою цифрового програвача. Наразі такі записи є лише українською мовою, але до літа їх планують перекласти на англійську, російську та польську. Нашу двогодинну екскурсію починаємо на розі площі Ринок і вулиці Галицької. Перед собою бачимо латинський катедральний костел. Номер один на нашій мапі – площа Катедральна 1. Величну пам'ятку 14-18 століть, у якій гармонійно поєднані архітектурні риси минулих епох. Озвучили наразі лише дві екскурсії – Львів за дві години та Львів стародавній. Але до літа автори ідеї, а це Львівська міська рада, планують записати ще щонайменше 5 MP3 екскурсій. У ратуші запевняють, що не мали на меті забрати хліб екскурсоводів, випускаючи такий продукт для туристів. Ми пропонуємо людям стати самим собі гідом, але не для того, щоб забрати, як ви кажете, хліб екскурсоводів, а всього лише для того, щоб зробити ще одну можливість побачити наше місто. Бо насправді далеко не всі, які приїжджають до Львова, вони беруть екскурсоводів. Тому ми просто пропонуємо, щоб люди мали можливість отримати якісну і вичерпну інформацію про місто, самому собі закачати таку аудіоекскурсію і її прослухати, коли буде зручно. Один із найвідоміших львівських гідів Іван Радковець ініціативу Марії вітає, каже, не боїться, що через аудіоекскурсії матиме менше роботи. Такий продукт, переконаний він, дасть туристам змогу зорієнтуватися, що саме вони хочуть побачити у місті. Втім, живі екскурсії він не замінить, заявляє гід. Мовляв, скільки б не випустили таких екскурсій, передбачити все, що захочуть почути і побачити туристи, вони все рівно не зможуть. Я, виходячи на екскурсію, маю тільки 10% маршруту. Тому що маршрут створюється в залежності від людини, яка приїхала, бо вона, ну якщо людина не вперше приїжджає, то вона вже щось бачила і знає про місто. До речі, оці ж самі МП3 дають вже цю можливість. Чи це мистецький Львів, чи це архітектурний, чи навіть є люди, які хочуть скуштувати львівську, галицьку кухню, кухню народів світу. Львів зараз готовий це представити. За кордоном аудіоекскурсії користуються великою популярністю. В Україні ж Львів став першим містом, яке видало такий туристичний продукт. Втім, українські туристи до цього ще не звикли. Відтак до екскурсій самому собі ставляться по-різному. Це добра ідея. Ми брали екскурсоводи, тому що нас цікавила перша архітектура. Ми з архітектурного факультету навчаємося, тому нам середовище, по-перше, цікаве. Ми можемо просто ходити, але, звісно, було б цікаво щось дізнатися про окремі споруди. Про це, напевно, треба запитувати молодих людей, які більше працюють з технікою, тому що ми звикли до живого спілкування очі в очі. А молоді, мабуть, це буде цікаво. Я знаю, що на Заході таке практикується, це є популярно, це дуже зручно і добре, але для старшого покоління зручніше все ж таки звичайні екскурсії. Тим часом МП3 екскурсії наразі записали лише українською мовою. Зараз у ратуші працюють над англомовною версією, а до літа історії Львова планують озвучити також російською і польською. Оксана Лабойко, Олег Возний, НТА Новини.